17 година в прямому ефірі новини. Вітаю вас. Поліціянти затримали посадовця Вінницької облдержадміністрації. Керівник одного з департаментів вимагав гроші від суб'єктів господарювання. Сума хабара складала 10% від суми, перерахованої по актах виконаних робіт. Наразі вирішується питання про оголошення йому про підозру. В ході слідства було встановлено, що даний посадовець вимагає та отримує від представників комерційних структур, які були переможцями тендерів на проведення певних робіт за бюджетні кошти, неправомірну вигоду. 10% від суми перерахованих коштів по актах виконаних робіт. І вчора, саме під час отримання майже 180 тисяч гривень хабара, керівника одного з департаментів було затримано у його службовому кабінеті. І вирішується питання щодо повідомлення останнього про підозру. За даний злочин передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Про те, яке остаточно буде покарання, це вже буде вирішувати суд. 9 сімей у Вінниці отримали ключі від нових квартир за програмою «Доступне житло». Серед них – родини учасників війни на Сході, внутрішньо переміщені особи з окупованих територій та сім'я, що потребувала власного житла. Усі вони отримали ці квартири зі знижкою від 30 до 50%. Решту вартості мають змогу виплачувати поступово, взявши кредит від забудовника під відсотки. Решту суми за людей виплатила держава. Програма «Доступне житло» – це державна програма, яка затверджена на рівні Кабінету міністрів України, Верховної Ради України. І саме головне, що в цій програмі передбачена не лише одна категорія учасників, які можуть отримати по цій програмі житло, а для кожної категорії є свої спеціальні умови. Якщо ми говоримо про внутрішньопереміщених, там 50% фінансування. Якщо говоримо про молоді сім'ї, 30% на 70%. Якщо говоримо про науковців, там є спеціальна програма. Серед цих 9 сімей троє – це сім'ї учасників антитерористичної операції, які реально захищали нашу Україну на Сході від агресора. П'ятеро – це сім'ї, вже їх навіть не можна назвати внутрішньопереміщеними, адже в них буде прописка міста Вінниця, і вони будуть повністю повноцінними вінничанами. За це їм щиро вдячний, що вони повністю інтегрувалися в наше суспільство. І одна родина отримала, як молода родина, до 35 років по пільговій програмі. Підприємство «Вінницягаз» долучилося до всеукраїнського марафону визначення якості газу. Сьогодні об 11 ранку взяли проби на газорегуляторному пункті в мікрорайоні Поділля. Газ фахівці набрали в контейнер, який опломбували і відправили до лабораторії «Житомиргаз». Там перевірять його фізико-хімічні показники, зокрема калорійність та густину. Ми беремо спеціально зараз по всім ПАТам України, беремо відбір, щоб перевірити і щоб це показати людям, який газ вони отримують в себе в домівках, на тій самій плиті і на колонках. Хроматограф має дві насадкові колонки, які розбивають газ на компоненти від метану до важких вуглеводнів, плюс він ще приділяє кисень, азот, вуглекислий газ, і потім є спеціальна програма в цьому хроматографі «Репорт». Ці всі дані посилаються в ту програму в автоматичному режимі. Він видає вже в готовому віді розрахунок калорійності газу, вищої, нижчої, густину розраховує. Результати аналізу газу стануть відомі за добу. Оприлюднять їх на офіційній сторінці підприємства у Фейсбуці. У Вінниці розпочалися роботи з асфальтування тротуарів. Наразі заасфальтували ділянки пішохідних смуг на вулицях Василенка, Ступки, Київській, Саксаганського та Матроса Кішки. Нині роботи тривають на центральному мосту. Тут планують відремонтувати 180 погонних метрів тротуару. Ремонтні роботи планують завершити до кінця наступного тижня. На центральному мосту працівники шляхбуду відбійним молотком збивають старий асфальт. На його місці з'явиться новий, мілкозернистий. Зараз готуємо основу під асфальтування, поточний ремонт тротуара проводимо. Зараз тут раніше був бетон, ми його здовбуємо, щоб покласти асфальтне покриття. Зараз зверху пролиємо емульсією, а потім покладемо шар асфальту, закатаємо його катками.
Ремонтні роботи бригада розпочала з вчорашнього дня. За словами робітника Володимира Бойченка, тут мають постелити мілкозернистий асфальт протяжністю у 180 погонних метрів. Впоратися повинні до 20 квітня. Демонтаж бетонного перекриття, щоб потім можна було заасфальтувати, вирівняти, зробити благоустрій. Робимо приямку, робимо примикання до поребрика і потім йдемо асфальтувати. П'ятеро працівників шляхбуду роботи з демонтажу проводять вручну, тому що перекриття мосту та ширина тротуару не дозволить заїхати техніці. Дві електростанції, два боша перфоратора великих, бензоріз щіль, ну і лопати, все ручна робота, лопати, тачки. Щітки будемо прибирати після цього, після роботи. За словами директора департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради Володимира Ніценка, мілкозернистий асфальт за своєю технологією дешевший за поліуретановий та сіка і стійкіший до погодних умов та протиожеледних засобів. Скільки витратять на це грошей, поки не говорять. Виконуються роботи в межах поточних видатків. Після того, як будуть виконані роботи всі повністю, будуть проведені відповідні обміри і підписані акти виконаних робіт, і тоді ми можемо зазначити цю вартість. За такою технікою у місті заасфальтували ділянки пішохідних смуг на вулицях Василенка, Ступки, Київської, Саксаганського та Матроса Кішки. Завершують ремонтні роботи і на Гнівенському шосе та на вулиці Пирогова, біля кінцевої зупинки тролейбусів «Аграрний університет». Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, новини ЮА Вінниця. Вже наступного тижня у Вінниці запрацюють вуличні фонтани. Нині їх готують до запуску, робітники тестують водограї, змінюють форсунки та перевіряють підключення до водопостачання. Роботи проводять з усіма фонтанами міста. Щороку на утримання фонтанів з міського бюджету виділяють 1 300 000 гривень. В якому вони зараз стані і коли точно очікувати запуску, розкаже Руслана Ткачук. Майстер сантехнік Анатолій Янченко міські фонтани обслуговує 6 років. Каже, вже місяць готує водограї до запуску. Почали вже підготовлювати, тому що після зими дуже багато мусору, багато, там поломано. Ну, значить, багато вже фонтанів у нас готових. Зразу йде навісне оборудовання. Форсунки ставляться, де знімалися, то ставляться двигателя. Тоді фонтан миється, промиваються труби, і тоді вже після того, як труби промили, миється чаша і заливається вода. Загалом у Вінниці 9 фонтанів. Найбільший, 10-й, знаходиться на балансі кондитерської фабрики. Водограю обслуговуються департаментом комунального господарства та благоустрою. Ті фонтани, які знаходяться на департаменті комунального господарства та благоустрою, ніяких капітальних видатків не потребували. Проводились в основному роботи з їх поточного ремонту та утримання. Тобто очистки, заміни мілких деталей, форсунок, тобто тих деталей, які виходять чаще всього з строю при постійній роботі фонтану. Біля 1 000 000 гривень виділяється. Ну, це на поточний ремонт і на енергоносії, тобто на електроенергію та на водопостачання. Нині серйозних проблем з технічним станом міських фонтанів не виявлено, каже майстер Анатолій Янченко. Проте щороку фіксують випадки вандалізму. Плиту скинули, це гранітна плита побилась. От така от плита, от такий кусок плити, її скинули, відбили, побили. Фонарики ламають, скачуть по фонарикам, по трубам скакали, теж відламали, теж переклеювали труби там. Ну, от такі от у нас. Ну, це в основному людський фактор. Такого, якби, що все насипало, це не страшно. А то, що люди накидають і ламають, то це саме у нас саме проблемне таке. Ось цей фонтан, що на Майдані Незалежності готують до роботи одним із останніх. Залишився іще один у парку на Козицького. Його планують перевірити вже завтра. Загалом усі водограї у Вінниці запрацюють 15 квітня. Руслана Ткачук, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця. Це все, про що встигаємо розповісти на цю годину. Більше о 19:00. Гарних новин.